Дерев'янко, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, шановний Андрій Володимирович. Одна із вимог стосовно створення антикорупційного суду має шанс бути виконаною. Законопроект 7440 президента України внесений в парламент. Але ми всі ознайомились з ним і розуміємо, що багато тез і норм цього законопроекту не відповідають вимогам Венеціанської комісії. У зв'язку з цим є пропозиція, щоб пришвидшити ухвалення цього законопроекту, звернутися до президента, щоб він перевніс з метою відповідності до Венеціанської комісії, щоб ми не витрачали перше-друге читання для затягування цього процесу. І друге важливе питання, Андрій Володимирович, прошу вас пришвидшити розгляд законопроекту 7248 в профільному комітеті. Це законопроект про президента та порядок припинення його повноважень. Ви знаєте, вже 3 місяці пройшло майже з того часу, коли він є зареєстрований, комітет до цього часу не розглянув, є висновок ГНЕУ вже, тому прохання дати доручення відповідно профільному комітету для того, щоб ми могли рухатись також в цьому законопроекті. Дякуємо за увагу.